26 пункт. Управління поліції охорони в Київській області на вулиці Лебідській, в Гостівському районі міста Києва для будівництва складських приміщень та автогаража. Назаренко, будь ласка. 27700. Шановні колеги, почнемо з того, що це поліція, робота поліції бажає кращого. Наприклад, зараз, кому відомо, щоб викликати патрульну поліцію, доводиться чекати годину-півтори. А щоб приїхала слідча оперативна група, взагалі не факт, що вона приїде. Тому що на кожен район виділяють по одній слідчій оперативній групі, на якій є задачі по фіксації всіх правопорушень по цілому району з населенням приблизно 300 тисяч мешканців. Питання, чи нас задовольняє така робота поліції? Ні, не задовольняє. Тепер по суті справи. Там ведеться якесь будівництво. Для чого поліції передавати земельну ділянку для будівництва? При тому, що там уже зразків видно, що якесь будівництво відбувається. Можливо, треба розібратися, чому, на яких підставах, хто їм дав право будувати, а вже потім розглядати цю справу. Будь ласка, Володимир Бондаренко. Дякую, Володимир Бондаренко. Шановні друзі, кожен з вас є свідком фактично транспортного колапсу, який є сьогодні в Києві. Доїхати, добратися вчасно до роботи кожного дня є великою проблемою. А мова йде про поліцію, яка повинна обслуговувати Київську область. Ну, Київська область трошки більша, можливо, завантаженість доріг там трошки менша, ніж в Києві. Тому нехай подумають, можливо, над питанням розташування цього підрозділу автотранспортного в якихось центрах Київської області, які найближчі до Броварів, до Білої Церкви, ще куди-небудь, у них достатньо площі, а Київ переповнений. Тому, ну, я не думаю підтримувати це питання. Дякую. Дякую, колеги, за ваші аргументи. Хотів би коротко їх прокоментувати. Вважаю, що аргументи ваші в своєму роді також є слушними, але хочу звернути увагу на наступне, що на даний момент даною земельною ділянкою заявник вже користується, на ній знаходиться майно заявника. Необхідно оформити земельну ділянку для того, щоб заявник міг сплатити місту пайову участь, а також сплачувати відповідну орендну плату чи земельний податок для того, щоб наповнювався міський бюджет. Прошу врахувати цю інформацію при голосуванні, колеги. Ставлю це питання на голосування. Прошу визначатись. За 55, проти 0, утрималось 28. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступне. Пункт надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки управління поліції охорони Київської області на вулиці Гайдара, 8, Російський район міста Київ для експлуатації обслуговування адміністративної будівлі К-27-697. Ніхто не записався, колеги. Ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 65, проти 0, утрималось 11. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Принадання 28. Принадання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок державного підприємства Агентства з реструктуризації заборгованості підприємств агропромислового комплексу та публічного акціонерного товариства Державна продовольча зернова корпорація України на вулиці Сахзаганського, 1, Печерському районі міста Києва для експлуатації обслуговування адміністративної будівлі. Назаренко, будь ласка. Назаренко, з цього приводу? Так. Будь ласка. Згідно моєї інформації, державне підприємство, агентство з реструктуризації заборгованості підприємства агропромислового комплексу, з 2015 року, за рішенням господарського суду міста Києва, знаходиться на стадії банкрутства. Відповідно, зараз уже подає клопотання як публічне акціонерне товариство Державна продовольча зернова корпорація України. І таким чином раніше державне підприємство, яке в стадії банкрутства, тепер публічне акціонерне товариство. Таким чином, мені здається, виводиться і державна власність, і в перспективі, якщо буде розроблений проєкт землеустрою, то і земля.
виводиться теж з державної і комунальної власності. Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатись. За 67, проти 0, утрималось 20. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. К29, 29 пункт. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальними підприємствами виконавчого органу Київської міської ради, Київської міської державної адміністрації, Київського інвестиційного агентства на вулиці Суздальській, 10, у Стомівському районі міста Києва для будівництва середньої загальноосвітньої школи. К28449. Колега Назаренко, будь ласка. Шановні колеги, існує практика, коли Київське інвестиційне агентство отримує собі землю, а потім рішенням Київської інвестиційної комісії, яка є частиною виконавчого органу Київської міської державної адміністрації, де як мінімум половина складу є представниками виконавчого органу, тобто є чиновниками і підконтрольні, і підзвітні голові КМДА, і таким чином, обходячи профільні комісії Київської міської ради, Київську міську раду, приймають рішення. По суті питання, будівництво школи потрібне. І в Солом'янському районі, так само, населення Солом'янського району є найбільшим, і потребується будівництво школи. Але, по-перше, ми не дали відповідь, чи потрібно, можливо, там комунальна школа, а не школа, як, наприклад, на Лікограді по 20 тисяч гривень за місяць, чи скільки там платять. Щоб це не від фракції, будь ласка, щоб це не виникла приватна школа, де зможуть навчатися тільки діти, батьки яких заробляють там величезні статки, величезні гроші. Це перше. Тому що інвесторів, які захочуть будувати безкоштовні або соціальні школи, ну майже немає, на мій погляд. Це перше. І друге, все ж таки, я вважаю, перед тим, як виносити в сесійну залу передачу дозвіл на розробку проєкту землеустрою для Київського інвестиційного агентства, все ж таки, Київське інвестиційне агентство має, перше, показати концептуально, що вони там хочуть. Приватну, неприватну школу, школу, яка комунальна, а потім ввечері здається в оренду і там розміщуються якісь гуртки. Чи розмір цієї школи, навантаження, потужності, яким чином, хто туди буде ходити, інфографіку. На жаль, цього не було зроблено. Київське інвестиційне агентство чомусь не хоче робити свою роботу. Давайте нам побільше землі, давайте ми побільше землі київської на свій розсуд за рахунок виконавчого органу роздамо, а нікому нічого показувати не хочуть, як вони збираються це робити. Я вважаю таку практику ганебно. І це питання мав би не доповідати або директор, або заступник директора Кія, розказати, навіщо їм це потрібно, який інвестиційний проєкт, чому це вигідно для міста Києва буде. І тоді б ми приймали рішення. Але зараз я вважаю, що треба утримуватись. Але школа, повторюсь, там потрібна. Пане Назаренко, даруйте мені за те, що дозволяю собі до вас звернутися і прокоментувати вашу ситуацію, але мені здається, що вам просто скучно. Ви бачите, про яке питання ми зараз розглядаємо? Питання надання дозволу на розробку проєкту землеустрою. Ви, як дипломований архітектор, маєте знати, що не може бути проєкту без відведеної земельної ділянки. Не може Кія, пане Назаренко, дослухайте, будь ласка, до чого я веду. Не може бути Кія доповідати ту інформацію, яку ви просите, хто, коли, графік відвідин цієї школи, коли не існує проєкту. Не може Кія розпоряджатись землею на етапі прийняття рішення щодо дозволу на розробку проєкту землеустрою жодного, тому що рішення щодо того, надати цю землю чи не надати, буде приймати виключно Київська міська рада. Хочу, щоб ви це розуміли і не вводили депутатський корпус в оману. Будь ласка, є необхідність, я вас згадав, маєте можливість для ремарки. Будь ласка, пане Назаренко. Володимир Володимирович, я вважаю недоречним вашу фразу про те, що мені скучно, тому що я виступаю не за своїм особистим бажанням. У нас у фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є жорстка дисципліна, де я висловлю позицію фракції, особливо коли беру і висловлююсь від фракції.
Це є позиція фракції. Тому, якщо ви вважаєте, що всі фракції скучно, ну, це можна вважати тоді вашою позицією. По-друге, ви кажете, що розроблення проєкту землеустрою, і тільки після цього буде вивчатися попит. Ну, і ще раз, розробляти проєкт землеустрою – це не безкоштовно для Київського інвестиційного агентства. На це йдуть бюджетні кошти, тому що це комунальне підприємство. І, можливо, все ж таки, спочатку вони розрахують і скажуть нам, чи там приватна, чи комунальна школа буде, хоча б це. А потім уже витрачати гроші на розробку проєкту землеустрою. Але ваша фраза... Дякую, пане Володимире. Я сподіваюся, що ми знайдемо можливість порозуміти і вийдемо на конструктивну роботу. Колеги, наразі ставлю на голосування зазначений проєкт землеустрою. Проєкт рішення, прошу визначатись. За 67, проти 11, отрималось 1, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. 33 пункт – це надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки обслуговуючого кооперативу житлово-будівельний кооператив «Березняки житло» на вулиці генерала Тупікова, 12. К28-267. Ніхто не записався, колеги. Прошу визначатись. За 66, проти 11, утрималось 7, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Пункт – це надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Алієву Латіфу Наджафу Огли на вулиці Квітучій, 10, К25-899. Ніхто не записався, колеги. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 66, проти 0, утрималось 21. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Колеги, до вашої уваги розділ 3.6. Затвердження проєкту землеустрою. Про затвердження першим пунктом. Це затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки територіальному управлінню Державної судової адміністрації України міста Києва, Д-43-56. Будь ласка, Лариса Дігтярьова записалась. Шановні колеги, прошу не підтримувати сьогодні даний проєкт рішення. Справа у тому, що за графічним зображенням... Пані Ларисо, я прошу ближче до мікрофона, будь ласка. Та вже ж куди ближче. Шановні колеги, прошу не підтримувати сьогодні даний проєкт рішення. І справа у тому, що сьогодні за тим проєктом, який розглядається, графічне зображення земельної ділянки накладається на фітнес-парк «Озеро Лебедине» за проєкт «Громадський бюджет переможець» 2016 року, який на сьогодні реалізовується на цьому самому місці. За цим проєктом, де... Управління Державної судної адміністрації бачить громадські споруди та службову зону, кияни визначили бути фітнес-парку, а саме площадки за проєктом для людей з обмеженими можливостями і одну з вхідних зон парку. Також ця земельна ділянка впритул межує з парканом дитячого навчального закладу номер 20. Тому прошу у тому вигляді, у якому поданий даний проєкт рішення, не підтримати, а доправити його на доопрацювання, щоб урахувати позицію і думку киян. Дякую. Дякую за виступ, пані Ларисі. Колеги, ставлю на голосування, прошу визначатися. За 2, проти 4, утрималось 78, рішення не прийнято. Будь ласка, наступне.
Це затвердження проекту землеустрою щодо відведення земель ділянок Міністерства оборони України для експлуатації обслуговування адміністративно-господарських будівель споруд військового містечка номер 159-D7251. Колеги, ніхто не записався, прошу визначатися. А Назаренко записався, перепрошую. Шановні колеги, земельною комісією створена робоча група, яка покликана розбиратися і вирішувати всі питання будівництва житла на земельних ділянок, які належать Міністерству оборони. Точніше, які Міністерство оборони хоче собі відвести, чи є землями оборони, чи так, чи інакше, просять у Київської міської ради допомоги в будівництві там житла. Я вважаю таку ситуацію і зараз передавати, надавати, затверджувати, точніше, проєкт землеустрою дуже передчасним, адже наміри будівництва на ті земельні ділянки мені майже очевидні. Якщо, звісно, там не хочуть розташувати профільні військові частини. І, відповідно, немає зараз відповіді, якщо там з'являться нові квартири, куди підуть діти? Які школи, які садочки, яка інфраструктура, які заклади культури там. Дозвольте завершити, будь ласка. Відповідно, я пропоную відкласти дане питання, доручити робочій групі створення на земельній комісії довивчити це питання, для того, щоб, можливо, там потребується розробка детального плану територій. Можливо, там дійсно буде розміщення додаткових казарм і збільшення чисельності Збройних сил України в столиці, в місті Києві. Можливо, і ще щось буде. Але зараз передавати і наголошую, затвердження проєкту землеустрою для земель оборони, після цього етапу, як тільки ми проголосуємо, вони вже можуть без містобудівних умов, без детального плану території брати і будувати. Тому що згідно законодавства України, на землях оборони їм дозволено будівництво квартир. Все. Єдине, що їм зараз потрібно, це затвердити проєкт землеустрою. Дякую, пане Володимире, за ваші фахові виступи. Будь ласка, Алла Шлапак. Шановні колеги, я виступлю, Володимир, з вашого дозволу, друге і сьоме питання, там, де Міністерство оборони. Я просто хочу наголосити, мова йде про експлуатацію та обслуговування, можливе там будівництво і так далі. Я вважаю, що Міністерство оборони буде будувати те, що потрібно Міністерству оборони, якщо до цього дійде мова. Сьогодні мова йде про щоб передати для того, щоб узаконити ці земельні ділянки, для того, щоб і попередники, які при Януковичі хотіли вкрасти ці землі, в судових порядках не мали такої можливості. Тому прошу підтримати другий пункт і сьомий пункт, там, де Міністерство оборони. Дякую. Дякую вам, Алла Васильівна. Будь ласка, Ігор Мірошниченко, і переходимо до голосування. Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Як уже сказав мій колега Володимир Назаренко, безперечно ми підтримуємо все, що стосується Міністерства оборони, все, що стосується забезпечення наших захисників і все, що стосується того, аби і обороноздатність, і наша армія були сильнішими. Але, на превеликий жаль, останнім часом складається дуже дивна тенденція. Коли землі, які відведені в постійне користування Міністерства оборони під казарми, під якісь військові потреби, потім у односторонньому порядку без відома Київради відводяться або домовляються з забудовниками, і на території військових містечок, там, де були або казарми, або були зелені насадження, з'являються скандальні забудови. Я хочу звернути вашу увагу, що уже кілька років поспіль, наприклад, на Львівській 15, люди борються із незаконними забудовами земель Міністерства оборони, які забудовуються не казармами, а житловими будинками. Те ж саме може статися і на Бориспільській. Я хочу сказати, що є і багато інших проблемних об'єктів, які виросли. Дозвольте завершити. На землях Міністерства оборони. Тому призначення під реконструкцію будівництва казарм зовсім не убезпечує нас від того, що після відведення землі там з'являться нові житлові масиви, які не мають нічого спільного із обороноздатністю і зміцненням нашої армії. Тому наша фракція буде утримуватися від підтримки цього питання. Мандріївський, будь ласка. Помилково. Ставимо на голосування, визначаємось, колеги. За 59, проти 1, утрималось 28. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступне.
пункт затвердження проекту землеустрою щодо відведених земельних ділянок Національної академії педагогічних наук України для експлуатації обслуговування адміністративних будівель та господарчих споруд Д-72-65. Колеги, ніхто не записався, прошу визначатися. За 88, проти 0, утрималось 2, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Великій Васильківській, 75, літера Г, у Печерському районі міста Києва, державного підприємства «Національний будинок, будинок органної та камерної музики» для експлуатації та обслуговування споруди костелу Святого Миколая, Д-79-11. Ставлю на голосування, визначаємось. За 86, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, наступне. П'ятий пункт. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань Київської області для експлуатації та обслуговування нежитлової будівлі Фонду соціального страхування на вулиці сім'ї Сташенків 2, Д-65-26. Будь ласка, Вікторія Муха. Помилково. Ставимо на голосування, визначаємось. За 91, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Пункт про заточення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки державного підприємства Національний академічний театр опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка для експлуатації та обслуговування існуючих будівель та споруд на вулиці Володимирській, 50, справа А, 23-397. Колеги, ніхто не записався, ставлю на голосування, прошу визначатись. За 91, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Сьомий пункт. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки військової частині 3030 Національної гвардії України для експлуатації та обслуговування майнового комплексу військового містечка на вулиці Бориспільській, 67, справа Д-76-19. Повторно. Земельна ділянка забудована нерухомим майном, штаб, їдальня, казарми, туалет, клуб, сховища техніки, КПП, технічний пункт, лазня, склад, гараж, свинарник, насосна станція з загальною площею 3976,6 квадратних метрів, що перебуває на балансі заявника. Є довідка з фонду державного майна. Дякую, Олександр Григорович. Будь ласка, Алла Шлапак записалась. Шановні колеги, я прошу підтримати даний проект рішення. Тим, хто утримується і голосує проти, я просто хочу сказати, що ви берете на себе відповідальність за подарунок попередній команді Януковича, яка через судові спори пробує забрати цю земельну ділянку Міністерства оборони. Я дуже прошу, підтримайте, тому що якщо ми будемо думати, що ми там може бути чи не може бути, ця земельна ділянка якимись, вибачте, судами кацапетовськими буде просто забрана у Міністерства оборони. І Міністерство оборони залишиться без цієї земельної ділянки, і без казарм, і без квартир, про які ви говорите. Я дуже прошу підтримати даний проект рішення. Дякую. Будь ласка, Сергій Артеменко, готується Володимир Назаренко. Артеменко, Солідарність. Шановні депутати, ви знаєте, мені іноді соромно за нас, тому що тільки що ми не проголосували, не вистачило одного голосу за надання землі Міністерству оборони для будівництва квартир. Хлопці, які захищають нас на кордоні, ми не виділяємо їм землю для того, щоб вони побудували собі квартиру. Зараз ми розглядаємо землю для Національної гвардії, і теж є певні заперечення. Шановні депутати, проект рішення пройшло комісію, нема заперечень юристів. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, пане Сергію. Будь ласка. Колеги, я прошу тишини в залі. Пане Мірошніченко, дозвольте, будь ласка, вашому колезі виступити. Пане Назаренко, будь ласка. Шановні колеги, прошу від фракції. Від фракції, будь ласка. Знову ж таки, по аналогічній ситуації з справою Міністерства оборони вношу пропозицію зняти цю справу на робочу групу, яка створена спеціально для вивчення даних земельних ділянок. Перший аспект цієї справи. Військова частина 3030 Національної гвардії України, в народі її називають ЗОЗО, а хлопці з цієї частини ЗОЗОшниками. Це саме ті хлопці, які на Майдані, які під Верховною Радою, які під адміністрацією президента і на інших масових заходів розганяють протестувальників, розганяють людей, влаштовують провокації, влаштовують... Колеги, я дуже прошу, зберігайте спокій, будь ласка. Це саме ті хлопці, у нас зараз не політичні дебати, власне, не а обговорення проєкту рішення. А роблять низьку, на мій погляд, функцію вертухаїв і залякують будь-яких людей, які не задоволені політикою чи уряду, чи інших структур. Це перше. Друге, як вже правильно проговорилися, це для будівництва квартир. Вільна земельна ділянка, дійсно йдуть судові спори, чи один олігарх-забудовник, чи інший олігарх-забудовник по факту там буде забудовувати, за безцінь продаються по факту ці земельні ділянки, за 5-6% квартир, всі інші неймовірний прибуток буде чи один чи той олігарх забудовувати і отримувати надприбуток. Дійсно, хлопці отримують мізер, повторюсь, отримують мізер. А тепер найголовніша проблема. І тут, шановна більшість, шановні представники команди чинного мера, задаю питання. Немає детального плану територій. Вони забудують чітко кам'яними джунглями. Не передбачається. І ніхто, якщо ми зараз затвердимо проєкт землеустрою, ніхто їх не заставить будувати ні садочки, ні школи, ні сферу комунального обслуговування, ні сферу культурного обслуговування, інші соціальні установи. Просто будуть кам'яні джунглі без детального плану територій. Я не проти будівництва квартир для військовослужбовців, будь-яких, навіть як тих, які вертухаємо розганяють мітинги. Але це має бути розумно, не за мізер. І для того, щоб потім на нашу з вами голову і на київський бюджет не свалилася проблема соціальної сфери обслуговування, лікарень і іншого. Давайте затвердимо детальний план територій, спроєктуємо мікрорайон, і нема питань, підтримуємо їхню ініціативу, підтримуємо їхній інвестиційний договір і затверджуємо проєкт землеустрою. А так, якщо ми зараз це затвердимо, вони просто зможуть будувати все, що завгодно, без містобудівних умов та обмежень, без нічого. Тому що це є землі оборони. Дякую. Дякую. Будь ласка, Ігор Мірошніченко, готується Вадим Сторожук. Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги, ну от кого ми намагаємося обдурити? Зараз чи по Фрейду, чи просто відверто представник провладної фракції сказав, що попереднє питання, яке не пройшло, не казарми збираються будувати, а збираються будувати житло. Я вважаю, що пріоритетна і виключна прерогатива на вирішення, де що будувати, є у депутатів Київської міської ради. Бо це місто, за яке ми відповідаємо перед виборцями, і у якому лад, зрештою решт, наводити маємо ми. І якщо Міністерство оборони, отримавши земельну ділянку, потім без нашого відома буде щось там будувати, то даруйте, до вас, депутатів, в першу чергу прийдуть виборці і почнуть протести. Тому я вважаю, що виділяти землю нашим захисникам треба, але виключно за умови, коли ми чітко знаємо, що там буде відбуватися. Якщо просять на казарми, давайте будувати казарми, а не прикриваючись казармами, потім будувати комерційне житло. Дякую. Будь ласка, Вадим Сторожук. Колеги, так от вони не прийдуть потім, вони вже телефонують. Я прошу до вас. Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прошу не користуватися в залі в цій лексикою радіо «Шансон». Прошу не згадувати імена героїв батальйону імені генерала Кульчицького, який входить до складу Національної гвардії України. Я прошу, закликаю до вашої честі і гідності. Можна що завгодно говорити, але не говорити про людей, які достойно стоять на передніх рубежах країни нашої України,
складі цього батальйону пішли добровольцями з Майдану. Я нагадую, ми за це голосували з вами, за День добровольця. Не переводьте політику, господарку. Тепер, що стосується цього якраз питання. Ви хочете створити атмосферу, коли не буде взагалі ніякої перспективи для Міністерства оборони в місті? Давайте підтримуємо це питання, знімемо політичний цей накал і ці бесіди, і ці номінації для бійців, які достойно стережуть зараз кордони, від завали Росії. Колеги, чи є необхідність в обговоренні подальшому цього питання? Чи хтось наполягає? Є наполягання в подальшому обговоренні, колеги? Ніхто не наполягає, колеги. Ставлю на голосування, прошу визначатись. Скасуйте процедуру голосування. Юрій Миколаївич, ви з цього приводу чи політична заява? Будь ласка. Юрій Сердюк, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Друзі, я би, знаєте, не перекидав глибоку корупцію з обороною кордону, бо кордону ми не маємо через ту глибоку корупцію, яку ми мали. Як співавтор закону про Національну гвардію і як людина, в якої помічник Андрій Тірон з кабінету пішов керувати другим батальйоном добровольчої Національної гвардії, прошу не закидати в мій бік і в бік моєї фракції претензії щодо Національної гвардії. Тому кордони треба захищати, батьківщину треба боронити, Київ злобно забудовувати не потрібно. Крапка. Дякую, слава Україні. Будь ласка, Алла Шлапак, готується Олег Макаров. Шановні колеги, я дуже прошу, щоб все-таки була адекватна інформація, і ті, хто нас бачать, щоб чули. Ніхто не говорить про те, що мова йде про виділення землі під будівництво квартир. Мова йде про виділення землі під експлуатацію та обслуговування військової частини. Тому я дуже прошу не спекулювати, достовірно повідомляти інформацію, яка вказана в проєкті рішення, як наполягає на цьому секретар Київради, і прошу підтримати даний проєкт рішення. Дякую. Дякую. Будь ласка, Олег Макаров, готується Олександр Пабат. Шановні колеги, я переконаний, що в цій залі всі депутати є патріотами України, патріотами міста Києва. Кожен з нас бажає у свій спосіб донести до виборців, до інших колег, яким чином треба реалізовувати ту програму, яку вони вважають правильною щодо забезпечення житлом наших героїв і щодо забезпечення земельним ділянкою, інфраструктурою наших військових. Але в даному випадку це не голосування за виділення земельної ділянки і обговорення не про виділення земельної ділянки, а це обговорення про довіру Департаменту земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської державної адміністрації. У нас просто у всіх немає достовірної інформації, просто немає довіри до тої інформації, яка подається депутатам. І за цього і почався цей спір. Дякую. Дякую. Олександр Пабат, будь ласка. Шановні колеги, ну хотів би нагадати, що головною рисою патріотизму є адекватність. Раз. По-друге, дуже цікаво, у нас тут є люди, які вже навіть є психіатрами. Вони про довіру вже тепер співають, вони не можуть усувати, бо нема довіри. Ви сходіть до лікаря, вам там визначать, чи це є у вас маніакальний стан, чи нормальний, і таке інше. Це теж будете довіряти чи не довіряти. Це два. А по-друге, тут про що йдеться? По суті йде про експлуатацію та обслуговування цілісного майнового комплексу. Крапка. Для того, що там що завгодно збудувати, я теж поясню фахівцям, архітекторам, які вже працюють багато років в земельній комісії, вже набралися досвіду, що після, якщо хтось захоче щось будувати, треба зробити детальний план території або забудови, який ви ж будете або погоджувати, або не погоджувати. Тому давайте наводити тінь на плітінь, підтримаємо Національну гвардію і будемо виконувати свої обов'язки відповідно до закону України про місцеве самоврядування. Дякую. Шановні колеги, закінчили обговорення цього питання. Я дуже прошу зосередитись на питаннях порядку денного і відставити в сторону питання політичні. Я через це дозволяю собі на правах головуючого звернутись до вас, до кожного, з проханням зосередитись на питаннях порядку денного. Якщо є необхідність поговорити про надзвичайно важливі теми, які ви піднімаєте в своїх виступах, давайте про це говорити, скликати окремі пленарки і говорити на ці теми. Ставлю на голосування зазначений проєкт рішення, колеги, прошу визначатись.
За 57, проти 0, утрималось 28. Рішення не прийнято. Покажіть, будь ласка, по фракціях. Виведіть, будь ласка, результати голосування по фракціях. Дякую. Будь ласка, Антон Дрєпін записаний. Наступна доповідь, будь ласка, Олександр Григорович. Шановні колеги, до вашої уваги розділ 37. Це продаж надання дозволу на проведення експертного грошового оцінку. Перше, продаж земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Будінвест Капітал». Справа є 1388. Кутняк, будь ласка. Кутняк, «Свобода». Знаєте, продовжуючи дискусію по цьому проєкту рішення, от ви говорите про довіру, хтось каже про лікаря. От я скажу так, знаєте, хто проголосує за даний проєкт рішення, тому в першу чергу треба йти до лікаря. Або читати проєкт рішення, що він стосується. Або хоча б юристів поважаєте Київради, які все-таки іноді пишуть правильні правовисновки, до яких треба дослухатися. Питання йде про продаж земельної ділянки товариства з обмеженою відповідальністю «Будінвест Кепітал». Експлуатація та обслуговування, вслухайтесь, готельного комплексу з апаратним та вбудованими-прибудованими торгівельно-офісними приміщеннями на вулиці Жилянській, 19. Мало того, що це в майбутньому продаж, в пояснювальній записці пишеться, що на земельній ділянці розташована будівля трансформаторної підстанції. Крапка. Ми будемо продавати дану земельну ділянку в центрі міста Києва. Продамо просто під готельний комплекс, але в пояснювальній записці навіть немає майна. І це також пише юридичне управління. Єдине, що там є, це трансформаторна підстанція. Скажіть мені, будь ласка, про яку довіру і як... Дякую, пане Кутняк, за ваш виступ. Ставлю на голосування проєкт рішення. Прошу визначатись. За 51, проти 11, утрималось 19. Рішення не прийнято. Наступний, будь ласка. Другий пункт про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки є 1428. Ніхто не записався до обговорення цього питання. Ставлю на голосування. Колеги, прошу визначатись. За 68, проти 10, утрималось 3, рішення прийнято. Будь ласка, наступний. Це справа є 1422, також дозвіл на проведення експертної грошової оцінки. Колеги, ніхто не записався до обговорення. Прошу визначатися шляхом голосування. Будь ласка. За 69, проти 10, утрималось 2, рішення прийнято. Будь ласка, наступна доповідь. Четвертий пункт – це надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки є 1398. Колеги, немає бажаючих обговорювати, ставлю на голосування. За 69, проти 10, утрималось 2, рішення прийнято. Будь ласка, наступна доповідь. П'ятий пункт – це надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки, що підлягає продажу, є 1423. Будь ласка, Кутняк записався. Кутняк, «Свобода». В даному проєкті рішення просив би в додатку, там де перелік земельних ділянок, по Голосіївському району виключити пункти 1, 2 та 5. І прошу поставити це на голосування. Чи погоджується суб'єкт подання? Не погоджується. Прошу, Міщенко, будь ласка, включіть мікрофон. Доповідаю, що ми розглядаємо пункт 5. Тут додатку немає. А проведення грошової оцінки земельної ділянки площею 006 га в Солом'янському районі.
Зрозумів вашу пропозицію по шостому пункту. Прошу, коли доповідач буде шостий пункт представляти увазі депутатів, врахувати, що такі зауваження в депутатів можуть виникнути і прокоментувати цю ситуацію. Наразі ставимо на голосування пункт п'ятий. Колеги, прошу визначатися. За 71, проти 11, отримався 1, рішення прийнято. Будь ласка, пункт 6. Шостий пункт. Про визначення переліку земельних ділянок для опрацювання можливості продажу їх або права оренди на них на земельних торгах. Є 14-13. Враховуючи рекомендації комісії, пропонується підтримати проєкт рішення, вивчивши з додатку до проєкту рішення переліку земельних ділянок для опрацювання можливості продажу їх або права оренди на них на земельних торгах. Пункт 4, 17-18. Олександр Георгійович, може прокоментуєте одразу позицію, яка була щодо виключення певних пунктів з переліку? Рекомендація комісії по кутнику? Так, будь ласка. А які пункти? 2 і 5. Ви підтримуєте чи заперечуєте? Ні, не підтримую. Ставлю на голосування зазначений проект рішення за основу. Потім будемо голосувати правку Кутняка, потім в цілому. За 66, проти 7, утрималось 2, рішення прийнято. Ставлю на голосування правку Святослава Кутняка щодо виключення пунктів 1, 2 і 5. Я правильно сформулював? Колеги, прошу визначатися. За 36, проти 4, утрималось 41, рішення не прийнято. Ставлю на голосування зазначений проект рішення в цілому. З правками комісії. За 61, проти 11, утрималось 8, рішення прийнято. Будь ласка, наступний. Пункт зазначеного розділу – це визначення переліку земельних ділянок, опрацювання можливості продажу їх або право оренди на них на земельних торгах. Є 14-21. Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За 57, проти 11, утрималось 8, рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Володимирович, шановні колеги, я прошу повернутися до голосування по першому пункту, а саме це продаж земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Бутинвест Капітал» для експлуатації обслуговування готельного комплексу з апартаментами та будовано-прибудованими торгівельними офісними приміщеннями на вулиці Жнянській, 19, літера К. Мова йде про земельну ділянку 0,0. 4Г. Тобто, земельна ділянка є одним цілим з ділянкою, яка перебуває у власності заявника для реконструкції будівництва готельного комплексу. Що мається на увазі? Всередині земельної ділянки, яка є приватною власністю, знаходиться трансформаторна підстанція. Підприємець хоче викупити цю земельну ділянку. Що в цьому поганого, я не бачу. Прошу повернутися до зазначеного проєкту рішення. Будь ласка, Назаренко. Голосувати проти повернення у зв'язку з тим, що є негативний висновок управління правового забезпечення. Так само вважаю недоречним продавати земельну ділянку для будівництва без детального плану територій. Ми не маємо права цього робити, розглядати такі справи. Справа підготовлена юридично, неграмотно. Відповідно, якщо там ведеться будівництво, то у мене питання, а яким чином на вільній земельній ділянці комунальної власності ведеться будівництво?
Якщо там трансформаторна підстанція і треба наповнювати бюджет, то хай беруть в оренду, чи вже навіть і продають, хоча ми будемо проти продажу, продають для експлуатації транспортної підстанції. Якщо ж хочуть будувати на місці трансформаторної підстанції, то хай розробляють детальний план територій. Давайте дотримуватися законодавства і наповнювати бюджет міста Києва, а не займатися лобіюванням забудовників. Дякую, колега, за ваші виступи. Ставлю на голосування, прошу визначатись. Питання щодо повернення. За 56, проти 19, утрималось 8. Рішення не прийнято. Олег Макаров, будь ласка. Шановні колеги, я пропоную зробити невелику перерву в перегляді, в розгляді питань надання земельних ділянок і повернутися до пункту 41.43 порядку денного про годину запитань до Київського міського голови. Я сподіваюся, що ми не дамо привід сьогодні писати про нас і про міського голову, що ми не спроможні врегулювати питання, яке міський голова визначив як можливе і доцільне для розгляду. І ми не дамо привід писати, що фракції, які не підтримують це питання, не вірять у спроможність спілкування двох органів місцевого самоврядування у сесійній залі. Я хотів би сказати, що ті правки, які, на мій погляд, розглянуті і узгоджені, могли би сьогодні бути проголосовані. Дозвольте завершити. Могли би бути сьогодні проголосовані, і цей проект рішення міг би бути прийнятий в цілому, оскільки мова йде про те, що година запитань до міського голови, а також до першого заступника міського голови і заступників голови Київської міської державної адміністрації. Думаю, що таке формулювання всі зможуть підтримати. Я пропоную повернутися до цього питання, дати мені можливість коротко доповісти. Сподіваюсь, ми досягнемо консенсусу в цій залі. Дякую. Будь ласка, Странніков Андрій Миколайович. Шановний Олеже Анатолійовичу, безумовно, з величезною повагою до вас і до вашого проєкту рішення, фракція «Солідарність» все ж таки вважає, що такий проєкт рішення повинен вирішуватися не от шляхом голосувань, потім відміни, потім повернень, потім якихось консультацій незрозумілих, а шляхом нормальної цивілізаційної дискусії, про яку ми з вами говорили на попередньому пленарному засіданні. Тому у мене дуже велике прохання все ж таки даний проєкт рішення обговорити іще раз з фракціями, обговорити саму систему спілкування, чи це буде спілкування з виконавчим представницького органу з виконавчим органом, чи це буде спілкування між двома органами самоврядування, бо якраз от в цьому цивілізаційному моменті у нас, так би мовити, немає якоїсь спільної точки зору. Тому давайте виробимо цю спільну точку зору, і ми як фракція обіцяємо вам не лише повністю підтримати даний проект рішення, але й включитися в серйозну роботу над його підготовкою. Дякую. Будь ласка, чи переконали аргументи Странніко, Олег Макаров? Я прошу проголосувати за повернення і дати мені можливість коротко доповісти. Сподіваюся, що цей цивілізаційний метод, до якого ви закликаєте, він трошки затягнувся, і це може бути розглядатися як небажання прийняти рішення, яке нібито узгоджено. Я прошу повернутися і дати мені 3 хвилини на доповідь. Дякую. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Макарова щодо повернення до розгляду зазначеного проекту рішення. Прошу визначатись. За 50, проти 2, утрималось 34, рішення не прийнято. Олександр Георгійович, продовжуйте, будь ласка. Шановні колеги, до вашої уваги розділ 3.8, а це поновлення договорів оренди земельної ділянки, поновлення термін дії рішень. Першим пунктом це товариство з обмеженою відповідальністю ТБ «Хліб», А21-066, повторно. Будь ласка, Назарин.
Шановні колеги, поновлення договору оренди передбачається все ж таки без істотної зміни сторін договору. Існував договір оренди у дочірнього підприємства ТБ «Хліб» та у товариства з обмеженою відповідальністю «Технобуд». Зараз поновлення договору йде для товариства з обмеженою відповідальністю ТБ «Хліб», не у дочірнього підприємства. Зовсім інша юридична компанія. Все ж таки, якщо ми поновлюємо договір оренди, то без зміни сторін. Якщо змінюються сторони, це істотні умови зміни договору. І, на моє переконання, все ж таки мають укладати новий договір з новими умовами. Тому що зовсім інша компанія. Тому пропоную цю справу відхилити і повернути назад в департамент на доопрацювання. Ніхто більше не записався, колеги. Ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 52, проти 0, утрималось 30. Рішення не прийнято. Максим Конобас, будь ласка. Шановні колеги, якщо ми вже повертаємося до розгляду питань, як депутат Київради і перший заступник голови комісії з питань власності, прошу з метою ефективного використання майна міста Києва, прошу повернутися до розгляду питання розділу 2 про питання власності. Перше питання про передачу в оренду нежитлових приміщень єдиному претенденту на право оренди приватним підприємством «Матусина школа». Якщо не заперечує голова профільної комісії. Дякую. Наскільки мені відомо від членів комісії, всі зауваження, які були з цього приводу, були зняті. Чи не заперечує голова профільної комісії Леоніду Антоненку? Будь ласка, дайте слово. Шановні колеги, це питання розглядалося неодноразово, і причина, через яку наша фракція не підтримувала це питання, полягала в тому, що це питання разом із іншим питанням, а саме оренда іншого приміщення в Оболонському районі приватною школою «Олімп», було предметом розгляду робочої групи нашої комісії. І щодо цих двох питань комісія прийняла рішення щодо необхідності продовження договору «Олімпу» і виділення цього приміщення для Матусиної школи за умови сплати ринкових орендних ставок. Але орендодавець дискримінує ці два питання. «Олім» сьогодні виселяють, а цю школу просувають. Ми отримали запевнення від керівництва міста, що це дискримінаційне ставлення буде припинено, і що обидві школи отримують рівне ставлення до себе. За умови, що це буде підтримано, то ми готові підтримати те рішення робочої групи, яке було напрацьовано у комісії з питань власності. Я дякую комісії з питань власності за вміння знаходити підхід. Колеги, ставлю пропозицію Конобаса Антоненка щодо повернення до розгляду пункту першого розділу другого. Колеги, за повернення до розгляду пункт перший і другого розділу. За 79, проти 11, утрималось 2, рішення прийнято. Колеги, кілька разів вже доповідались цей проект рішення, чи є необхідність додаткової доповіді? Є необхідність додаткової? Будь ласка, хто з комісії власності готовий доповісти це питання? Будь ласка, Леонід Антоненко. Шановні колеги, різниця між цим проєктом рішення, який виноситься вдруге, і тим проєктом рішенням щодо цієї адреси, який виносився минулого разу, полягає в тому, що сьогодні орендар погоджується сплачувати 1% за оренду цих приміщень. І ми на комісії власності притримуємося тієї думки, що приватна освіта сьогодні – це висококонкурентний ринок оренди, який мусить приносити доход у місцевий бюджет, за рахунок якого ми можемо створювати додаткові умови для розвитку комунальних дитячих садків і шкіл. Тому, оскільки вони погодилися, попри те, що відповідно до положення 1 гривня застосовується, тут погодилися сплачувати 1%, ми готові підтримати. Але також хочу нагадати, що інший орендар, саме ця приватна школа «Олімп», готова сплачувати 5% за те, щоб їм дозволили продовжити працювати там, де вони працюють сьогодні.
Дякую, пане Антоненко, за ґрунтовну доповідь. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатись, колеги. За 77, проти 0, утрималось 10. Рішення прийнято. Артеменко, Антоненко записані помилково чи? Будь ласка, Олександр Горович, можете продовжувати. Хочу нагадати, що ми розглядаємо розділ 3.8. І другим питанням це поновлення приватним акціонерним товариством "Виробнича комерційна компанія СТС". Справа А, 12522, повторно. Ніхто не записався, колеги, ставлю на голосування. Томасян записався, перепрошую. Будь ласка, Ваган Томасян, включіть мікрофон. Добрый день, Томасян, Батьківщина. Уважаемые коллеги, я бы хотел, чтобы для всего зала было сказано, что данный участок, по данному проекту решения есть негативный высновок юридического управления. Данный участок находится на красных линиях. На данном участке находится, это обойный рынок, мафы находятся, которые, по большому счету, это пережитки прошлого. Поэтому просьба не поддерживать. Я понимаю, что там предприниматели, которые годами уже там торгуют, но если мы приняли решение, что Киев должен развиваться и сносятся, например, те же мафы на метро Политехническое, на метро Лесная, то здесь тоже не должно быть исключений. Может быть, дать какое-то время для того, чтобы они работали, но ни в коем случае не продлевать договор аренды на 5-10 лет и так далее. Просьба не поддерживать. Шановні колеги, Сергій Башлаков записався. Будь ласка. Шановні депутати, це питання розглядалося на комісії по торгівлі і підприємництву. Скажу більше, ми робили виїзну сесію. Виїзне засідання, да. Прошу, вибачіть. Що я хочу сказати? Це об'єкт, який давно працює. Він один із знакових в цій галузі. Плюс до того, над цим об'єктом вони вже майже 10 років хочуть продовжити договір оренди. У них є плани реконструкції, перебудови цих мафів. І тільки те, що ми зволікаємо з цим рішенням, вони не можуть цього реалізувати. Плюс к тому ми бачили, що власники об'єкту підтримують, стан прилеглий. Тому я всім пропоную підтримати це рішення. Дякую за увагу. Дякую, колеги. Тетяна Мєліхова, готується Олена Авраменко. Мєліхова, Батьківщина. Шановні колеги, цілком і повністю погоджуюся з колегами, які кажуть, що анахронізм у вигляді мафів, у вигляді неохайних якихось риночків треба вже в місті Києві закінчувати. Але ж на сьогоднішній день влада, мабуть, не готова для того, щоб навести порядок, крім того, що зносять, і причому варварські зносять, коли інколи, як на метро Політехнічне, зареєстрована права власності і є відповідні рішення суду, щоб не зносили майно, яке там налічує більше 300 метрів квадратних. Тому я думаю, що дійсно тимчасово можна погодитися на подовження, але ж треба вибудувати перспективу, що з цим всім робити. Тому там подовження лише там скільки, 5 років, воно не має терміну. Дозвольте завершити, будь ласка. Олена Авраменко, готується Андрій Андрієв.